Це Денис. Йому 8 років і він відвідує інклюзивно-ресурсний центр у селі Вільхівці. Зараз він працює із учителем-дефектологом за методикою Numicon. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ти молодченко, моя, давай війди. По суті, це є набір логічних деталей, які співвідносять з цифрами, і таким чином у формі гри вивчають математику і самі елементарні арифметичні дії. Форми Numicon, вони дають можливість не тільки опиратися на слухову і зорову пам'ять, а також на тактильні відчуття. Тобто, як ми зараз бачили, хлопчик собі і торкався їх, і пробував щось, і дивився, і все в тому дусі. Вільховецька сільська рада виділила приміщення у колишньому будинку культури для інклюзивно-ресурсного центру. Там були проведені ремонтні роботи та створені сучасні умови для розвитку дітей. Коштом державної субвенції приміщення оснащене сертифікованими меблями та дидактичними матеріалами. Капітальний ремонт був повністю зроблений, і це за кошти сільської ради практично все відремонтовувалося. Проводка, стіни, перегородки, окремий вхід почали робити, щоб все відповідно нормативам було. На шляху до відкриття центру найважче було знайти спеціалістів. В інклюзивно-ресурсному центрі працюють логопед, психолог, дефектолог та реабілітолог. І кадри реально вишукувала, бо треба практики. У нас дуже мало часу було, щоб навчатися, нам треба відразу ставати і працювати. То можу казати, що я сама видзвонювала людей і казала, запрошую на роботу, ви потрібні мені в команді. Потім було вже, приходили, підбирали людей, заяви, конкурси і... Дуже тішуся тим, що маю у своєму складі хороших фахівців. У цьому закладі дітки мають змогу попрацювати з вчителем лікувальної фізкультури і позайматися із різними тренажерами. Працюємо по корекційній програмі, затвердженої Міністерством освіти і науки України. Найбільше дітям подобається такий тренажер, як бігова доріжка. Дітям подобається тут займатися. Тут такий у нас, можна сказати, центр новий. Стараємося постійно якісь новшества вводити. Мета інклюзії – це соціалізація дітей з особливими потребами. Ми працюємо в колективах, дитину ми її не забираємо до нас, вона повноцінно, навпаки, ще залучаємо. Батьки інколи думають, моя дитина не може ходити в садок. Може, держава в цьому сприяє, зараз надається асистент такій дитинці, асистент вихователя, асистент вчителя у школі, який працює на допомогу тому вихователю і вчителю по індивідуальній роботі навіть з цією ж дитиною. І у нас залучено зараз вже від вересня, ми маємо 12 дітей, які залучені в інклюзію. Наразі тут уже 45 комплексних оцінок, після яких дітям надають корекційно-розвивальні послуги. На корекцію до нас так систематично ходить 20 діток, але крім того, що звертаються по потребі там до логопеда, коли потрібно, декілька там може бути занять корекційних, але такий на постійній основі можу казати, що систематично маємо десь 20 діток, які до нас ходять по графіку. Місцеві радіють, що такий центр запрацював у їхній громаді. Добре, що про таких дітей дбають, так на час ми навіть не знали, куди звертатися. Ну, а самі самотужки ми не можемо вдома займатися. Вдома так батька не слухає маму, як учителя. Вчитель – то є вчитель. Тут для нього як авторитет. Варто додати, що навчання в інклюзивному центрі є безкоштовним.